Вітаємо, друзі. Ми продовжуємо «Триває ранок на М-студіо», і ми повертаємося до вас вже не самі, а з нашим сьогоднішнім гостем. Олександр Горобець, директор компанії «Фітолаб». Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Трошки розкажемо нашим глядачам, з якого приводу нині будемо спілкуватися. Я думаю, що всі пам'ятають, що буквально минулого тижня Закарпаття топило, ну і дуже багато наших аграріїв постраждало внаслідок стихії. От до нас завітав пан Олександр, він сьогодні трошечки більше розкаже про те, що може допомогти, і от нашим закарпатським фермерам вам слово. Добрий ранок, добрий ранок. Я представляю агрономічний діагностичний центр «Фітолаб». Наша місія – бути поруч з тими, хто потребує допомоги в сільському господарстві. І з огляду на ті трагічні події, які відбулись в Закарпатті, ми розуміємо, що селяни, фермери, які вирощують сільхозгосподарську продукцію, вони потребують допомоги. Ми розуміємо також, що цими питаннями повинна займатися не тільки держава, але й небайдужі різні і комерційні структури, і взагалі пересічні громадяни. Тому ми пропонуємо від себе посильну допомогу і пропонуємо, ми не маємо як держава таких коштів, щоб допомогти, але ми маємо можливість зробити те, що ми робимо професійно. З огляду на підтоплення, яке відбулось на сільськогосподарських тих ділянках, ми розуміємо, що відбулось перезволоження ґрунту і багато з рослин взагалі загинули, а деякі, яких повінь там торкнулося лише частково, вони знаходяться в стресовому стані і потребують допомоги. Яким чином можна надати цю допомогу? Наша команда придумала. Ми хочемо зробити і анонсувати, і запустити сьогодні, розпочати благодійну акцію по безоплатному проведенню діагностики рослин. Ми розуміємо, що своєчасна діагностика таких рослин і надання рекомендацій дасть змогу нашим селянам, нашим громадянам вийти з цієї ситуації, тому що швидка діагностика цих хвороб, швидка діагностика шкідників, які з'являються за таких екстремальних умов, вона дає можливість розуміти ситуацію, яка склалася, і оперативно на неї реагуючи, її змінювати. Тобто, виводячи із стресу ці рослини, ми можемо, надаючи рекомендації, якимось чином їх витягувати і давати їм подальше життя, формуючи врожаї і якимось чином впливати на розвиток рослин, тим самим допомагаючи. Знаєте, от я, наприклад, людина, яка не надто от розуміється у сільському господарстві, але тим не менше, от здавалося б, вода потопила, тобто чи не всі тепер рослини страждають якраз від того, чи от кожна якась якусь свою має проблему, і фактично її треба визначити. Вона не визначена, так? От наразі вона зараз на зараз не визначена і не зрозуміло, яким чином патогенні організми або патогенні там якісь гриби інфекційні атакують ці рослини і що там взагалі відбувається. Тому в чому полягає наша акція, в чому полягає наша діагностика? Селяни або фермерські господарства беруть ці рослини, які знаходяться в них, вони їх нам відправляють в лабораторію, ми їх діагностуємо. Це відбувається десь на протязі 5-7 діб. Так. І саме важливо в цьому, ми даємо рекомендації, якими вони можуть скористатися, і застосовуючи певні там препарати або технології, вони можуть таким чином сприяти тому, що рослини стабілізуються, і сприяти тому, що буде формуватися врожай, хоча б запланований, ми будемо розуміти цю ситуацію. Угу. Чи багато врожаю таким чином можна врятувати для селян, для фармерів і так далі? Це залежить від того, в якому стані знаходяться зараз рослини. Тому що ми розуміємо, що більша частина, і бачимо ми це в засобах масової інформації, більша частина фермерських господарств взагалі затоплено, і ми розуміємо, що рослини взагалі загибли всі, які там знаходились на тих затоплених ділянках. Але ж є ще такі місця, де повінь лише частково вплинула на ці рослини, тому там є ще шанс врятувати і звертатись за цією діагностикою. Тобто основна мета – швидке реагування на ситуацію, на хвороби – це, як у лікарів, діагностика.
От скажіть, будь ласка, наскільки от дієві ось якраз такі перевірки? Тобто дуже часто селяни здаються, вони бачать, що врожай десь ну, загинув, грубо кажучи, і власне вже просто зневірюються і не звертаються ні в які лабораторії. Такі звернення до лабораторій, вони є дієвими за тих умов, що рослини ще тримають собі якусь життєдіяльність і взагалі вони не безнадійні. Тобто я кажу за ті моменти, там, де є можливість їх ще врятувати і де вони повністю ще не затоплені, хоча б розуміти, що з ними відбувається і що чекати. Бо зрозуміти, що вся вода, яка прийшла туди, вона знесла звідусіль різну флору, фауну, все інше, всіх шкідників, можливо, якісь нематоди, фітопатогенна інфекція, все інше, воно все зараз загалом перемішалось. І якщо до цього часу селяни контролювали цей процес, то, можливо, зараз це взагалі безконтрольна ситуація, і тому ми хочемо в цьому допомогти, для того, щоб селяни, тим паче акція безоплатна, за це гроші платити не потрібно. І ми хочемо її анонсувати і проводити на протязі 2 місяців, тобто до кінця липня, з сьогоднішнього дня. Скажіть, будь ласка, протягом якого часу можна взагалі врятувати урожай? Ну, ви кажете, от десь 5-7 днів займе від оця вся діагностика. От взагалі, от може люди вже просто і не вірять, що можна допомогти цим рослинам? Їх, розумієте, їх нічого до цього не спонукає, але тому що це безоплатно, і в тебе є можливість, в тебе ще є, повинна бути ще якась остання надія, і ми зробимо ці 5-7 днів, вони повинні бути для цієї діагностики, тому що є певні методики, є певні державні стандарти, і ми повинні знати весь патогенний ряд, який там буде. Ми не можемо за один день, подивившись мікроскоп, якщо буде така змога, ми зможемо подивитись мікроскоп на протязі, наприклад, 2 годин, як до нас знайдуть зразки. Ми телефонуємо або якимось іншим чином повідомляємо тій людині, яка нам ті відправила зразочки, ми повідомляємо, що, ребята, у вас така ситуація, вам треба зробити те-те-те. І, до речі, я хочу сказати, що ми компанія, яка не продає ні добрива, ні засоби захисту рослин. Ми взагалі не маємо ніякої в такому роді комерційної якогось надбання. Угу. Тому ми займаємось лише наукою, ми займаємось лише цими діагностичними процедурами. Як виникла взагалі ідея от у вас допомагати людям безкоштовно це все робити, діагностувати, рятувати? Розумієте, ми працюємо досить довго і постійно бачимо ситуацію з нашими клієнтами, з нашими фермерськими господарствами. І здебільшого вони в переважній своїй більшості не завжди розуміють. Вони читають різну інформацію в інтернетах, спілкуються один з одним, але лише ми розуміємо, що точна діагностика, це як у лікарів, лише точна діагностика, бо знахарі, шамани, вони до того, до якогось хорошого результату не приводять. І розуміємо, що їм потрібно. Взагалі наша місія – бути з тими поруч, хто потребує допомоги в сільськогосподарському виробництві. Тому що людям більш комфортніше, вони розуміють, що відбувається, і вони спокійно вирощують врожаї. Якщо вони спокійно вирощують врожаї, є прибуток, і всім все добре. Крім цього, в нас є такі мотиви, чи наші девізи, чи наша взагалі думка, що і хочеться. Ми працюємо по совісті. Ми працюємо над добром і з добром, і з доброю душою, з відкритим серцем, з чистими руками, з холодною головою. Тому виникла така, чому б не допомогти, тому що я вже казав і підкреслив, що ми не державна установа і не держава, в якій є багато коштів для того, щоб фінансувати, але ми можемо допомогти тим, що ми вміємо робити професійно. Тому як проводиться саме порятунок цих рослин різноманітних? Взагалі, от як матеріал цей до вас надсилати? Тобто, чи якийсь кущик рослинки, яким чином? Ми рекомендуємо, яким чином. Ми залишимо свою контактну інформацію. Людина, яка хоче звернутися, вона може зателефонувати до нас по телефону. В нас є сайт, в нас електронна пошта. Нас можна знайти в соціальній мережі. Але краще по телефону. Людина звертається за консультацією до телефону. Наші спеціалісти з нею проводять бесіду, цікавляться в неї, яка в неї ситуація, щоб правильно дати поради, яким чином відібрати ті зразки.
Фізично це відбувається таким чином, що це відбираються зразки рослин, вони відправляються в лабораторії проводиться дослідження і видаються рекомендації особі, яка звернулася. Це не означає, що ми не будемо спілкуватись на протязі проведення цих аналізів і в подальшому. Зрозуміло. Отже, от я думаю, наші глядачі зрозуміли, що їм варто робити. Ми обов'язково залишимо номери телефонів на Ютубі. Цей ролик буде залитий. Ну і ви, власне, зможете принаймні спробувати врятувати свій врожай. Ще раз нагадаємо, у нас сьогодні в гостях був Олександр Горобець, директор компанії Phytolab. Інформація прозвучала на правах реклами. Ну і, власне, обов'язково звертайтеся і рятуйте, що можна врятувати в себе на огороді. Дякуємо вам за те, що звертали сьогодні в нас до студії. Прощаємося з нашим гостем, але не прощаємося з вами. До 10:30 працюємо у прямому ефірі.